То насправді крінч. А? То бульки з неба? Що це таке? Бульки? Звідки вони йдуть? Мабуть, сніг сьогодні. Сніг сьогодні? І треба дізнатися, звідки вони йдуть. Звідки той звук? Звук. Чекай. Там. Почекайте. Там що? Тюрма? Тюрма? Три. Треба піти до боса. Куда? Там. Давай. А? Бульки з неба, о ні. Треба подивитися, щоб ніхто не побачив ці бульки. До боя. Що то таке? За де? Ірико, обернись. Заряди сюди прийшов. Ко? Іди зі мною. Відпусти мене, що ти робиш? Ай, були! Вони казали, що це був сніг, а не бульки, але я стояла на своєму. І за того я на них розізлилась. Ні, ну як вам би тикали світлом в очі. І я на них орала, що це були бульки. І що не можна людям в очі пхати світилку. Я знаю, що я говорю. Вийду зараз. Та ні, опять ці бульки. Мене опять тут затащать. І отак тутяти. Опять будемо світилку в лоб тикати. Вони вже перестали. Чекай, а де мої окуляри? Вони що забирали мої окуляри? Як я буду, як я скажу, що це були бульки? І де та тюрма? Хіба... Ні, то не потрібно, в мене є план. Так, треба помінити. Ні, ну опять ці бульки. Треба мозку послухати. Чекай, чого ці бульки йдуть, Опять ці бульки. Так. Напевно, вже пройшов той булькиний дощ. Таке липке. Треба тепер митись. Ну тепер треба митись. У мене кошелька нема. Окуляри! І серйозно, треба собі шибитись. Я шампунь забула. І як я тепер буду витягувати оце все? І що робити? О, а я гроші забула. Що я тепер буду робити? І кошелек. А це треба все ви побачите в третій серії. Ні, ну а що?